значить, тобто майна, формування, тобто бюджетів тощо, але наразі у нас виникають такі ускладнення і непорозуміння, м'яко кажучи, щодо тлумачення закону. І будемо звертатися і до правоохоронних органів щодо контролю і упередження тих можливих незаконних дій щодо формування бюджетів. Наша позиція буде основна, і я про це говорив, що кошти, і це відповідно до фінансової нормативно-правової бази, що зараз основна частина коштів має йти і на ОТГ. Так? Лише щодо делегованих там повноважень ці кошти можуть надходити і залишатися у районних тобто радах. Ми спостерігаємо, що ще додатково потрібно провести роз'яснювальну роботу щодо цих питань.